Здравствуйте. Первый национальный телеканал 24. Наши гости сегодня Ирина Геращенко, уполномоченный президента Украины по мирному урегулированию ситуации в Донецкой и Луганской областях. Александр Мирный, Всеукраинское объединение «Свобода». Игорь Жданов, член партии «Батьковщина». Игорь Мазепа, генеральный директор инвестиционной компании «Конкорд Капитал», а также представитель партии «Сильная Украина». Добрый вечер. Сегодня в закрытом режиме Верховная Рада поддержала президентский законопроект об особом порядке местного самоуправления и отдельных районах Донецкой и Луганской областей. Это, наверное, главная новость сегодняшнего дня, то есть самая противоречивая. Но начнем мы с другого. Начнем мы с картины дня глазами наших коллег телеканала «Евроньюз». Авіація США у понеділок завдала удару по позиціях бойовиків Ісламської держави неподалік від столиці Іраку Багдада. Повітряний удар також було здійснено біля гори Синджар на північному заході Іраку. Американське командування підтвердило, що було знищено 6 машин джихадистів біля Синджару та зруйновано їхні позиції на південному заході від Багдада, з яких вівся обстріл іракських військових. Що стосується Вів'ян Вествуд, то вона скористалась тижнем моди в Лондоні як нагодою для агітації за незалежність Шотландії. Ми сподіваємося, що Шотландія зможе стати прикладом надії та майбутнього розвитку, де панування демократії прийде на зміну ладу, де все підпорядковано бізнесу, прибутку та деструкції. І цього разу її моделі походжали подіумом з розмальованими під шотландські клани обличчями та зі значками з написом «ЄС». Так, чітко демонструючи позицію дизайнера. У Києві, у Верховній Раді та Страсбурзі у Європарламенті відбулась синхронна ратифікація угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Через позицію Москви повну імплементацію угоди про зону вільної торгівлі між Україною та ЄС відклали до 31 грудня 2015 року. І так, це епохальне событие. Президент... Це головна новина дня, насправді. Тому що це та подія, яку Україна чекала 23 роки. Це той документ, над яким Україна працювала 7 років. Це той документ, який сьогодні Україна прийняла, ратифікувала більш ніж конституційною більшістю, 355 голосів. Це той документ, який став поштовхом для Євромайдану. Це той документ, який Україна заплатила за нього дуже дорогим життям. І тому з цим, з ратифікацією угоди про асоціацію, не можна порівнювати жодне інше важливе голосування сьогодні. І більше того, в вашому сюжеті була неточність, неприпустима для вашої програми. Угода про асоціацію вступає в дію з 1 листопада 2014 року. Це Євроньюз. Частина, ну, Євроньюз, русський, ми знаємо, як вони говорять. Ні, чому це український Євроньюз? Тим более, дуже плохо, що український Євроньюз непрофесіонально працює. Тому що угода про асоціацію, і це сьогодні підкреслив голова Європарламенту Мартін Шульц, підкреслив президент України Петро Порошенко. Це знають всі народні депутати, для яких честь сьогодні була проголосувати за угоду про ратифікацію, про асоціацію. Вона вступає в дію з 1 листопада 2014 року. Частина цієї угоди вже працює. Те, що стосується експорту українських товарів на європейські ринки без мита. І, до речі, за цей час на 15% збільшилися наш експорт до країн ЄС. А дійсно, через пропозицію, до речі, європейської сторони безпрецедентно. Ірина, це все правильно. Нам дають ще рік можливості, щоб європейські товари заходили на український ринок і при цьому сплачувалися мита. Це правда. Не погодитися з Іриною щодо сьогоднішнього головного голосування. Давайте дадим немножко інформації. Європарламент синхронно поддержав соглашення об асоціації. 535 депутатов Европарламента за из 697. Значит, а евроскептики, партии, которые против Европейского Союза, они проголосовали против, да, или воздержались. Но вот у меня в руках статья моего однофамильца из журнала «Тайм» американского, Саймон Шустер, да, который беседовал с разными людьми на киевском форуме ЕС, да, и вот что он пишет. Что если бы Евросоюз пригласил Россию к участию в процессе с самого начала, то, может быть, можно было избежать и Майдана, и аннексии Крыма, и кровопролития. Спорный тезис, несомненно. Да, но он говорит, значит, полностью будут реализованы
с 2016 года. В течение 15 месяцев Украина сможет поставлять свои товары в Евросоюз, не платя налог на экспорт, но европейцы не смогут воспользоваться аналогичным свободным доступом на украинский рынок. Именно этого давно требовала Россия. Россия требовала, потому что она боялась, что будет как бы реэкспорт товаров в Россию. Россия на самом деле требовала того, чтобы, вернее, самая главная опаска России была того, что вот тот либеральный режим, который установится у нас в Украине, например, более справедливые суды, более честная конкуренция, менее ограничений и так далее, он будет в конкуренции с российским рынком и, например, автомобильные заводы Западной Европы будут строиться не в России, будут строиться в Украине. Например, большинство западных компаний, которые сейчас имеют присутствие в России, они будут иметь присутствие в Украине. И из Украины уже будет идти экспорт. Поэтому я думаю, что самое большое ограничение именно в этом. И самая большая опаска России именно в этом. Но, Игорь Жданов, а как вы считаете, то, что все же отложили на год введение пошлин на европейские товары, которые поступают на украинский рынок, в принципе, это же неплохо? Знаете, я вважаю, что это абсолютно поразка. А поразка, она повязана с тем, что третій суб'єкт, а саме Росія, отримала право вето щодо тих угод, які ми заключаємо з зовнішнім світом. Тобто, завдяки позиції Росії, я вважаю просто теж європейську правду. От єврокомісар ЄС говорить про те, що Росія впливала на ці домовленості, і в трикутнику ЄС, Україна і Росія було прийнято рішення про відтермування застосування угоди про зону вільної торгівлі, і це було внаслідок певних домовленостей. Тобто не було позиції би Росії, ми сьогодні би вже ратифікували цю угоду і застосовували її у повному обсязі з 1 листопада 2014 року. І не треба розказувати про те, які там вигоди, невигоди. Є позиція, на жаль, українська влада пішла на поступки Росії, а Росія скористалася моментом і нав'язала нам такий режим застосування угоди, який є, на мій погляд, абсолютно неправильним. Тому що так думав Янукович, який відтерміновував взагалі підписання угоди. Він рахував, а треба було реалізовувати цивілізаційний вибір українців. Подивіться, в чому є небезпека в цій ситуації? Не мов би. Дійсно прекрасно. Ми експортуємо, не платимо мито. До нас іде імпорт, сплачується мито. Не мов би прекрасно, не мов би додаткові надходження в бюджет. Але, по-перше, ми фактично на рік відкладаємо модернізацію наших підприємств і проходження всіх тих вимог, які потрібні для того, щоб конкурувати. Послухайте, коли у нас, я відповідаю, давайте я закінчу. Ви ж в два дні не модернізуєте підприємство. Ні, дивіться, коли ми чітко знаємо, що, наприклад, з завтрашнього дня заходять європейські товари без мита, і їхня ціна не гривня 20, а гривня, наприклад, або 80 копійок, я зроблю все, щоб собівартість моєї продукції була 75. Якщо воно коштує гривня 20, нічого, я по гривні 15 сьогодні продав. Далі, найголовніше і найстрашніше, що Росія всім показала, що її точка зору буде вирішальною. Що її слово буде вирішальне. От чого не можна було допускати. Тому що у нас є два суб'єкта, не мов би, але виявляється, що є два суб'єкта не Україна і ЄС, а два суб'єкта ЄС і Росія, а Україна вже є об'єкт. І Україні розказує, що вона має зробити. От чому є небезпека. Ви знаєте, насправді сьогодні Росія потерпіла найбільшу свою геополітичну поразку за всю свою історію. Тому що ратифікація цієї угоди, і це підкреслили знову, я тобі хочу сказати, голова Європарламенту – це людина, яка опікується парламентом, що представляє 500 мільйонів європейців. Людина, яка не може говорити, ну знаєте, от якісь неправильні, неточні речі. В цій угоді не можна змінити жодної цієї речі. Знаєте, пане Мирний, я думаю, що ви зараз підтвердите слова пана Шульца і пана Порошенка і мої, що в угоді, яку ми сьогодні з вами мали честь ратифікувати, не можна змінити не те, що якусь абзацію пункту, там не можна змінити жодної літери, жодної коми, жодної букви. Те, на чому наполягала Росія. Друга. Знаєте, коли ми рік тому цю угоду так мріяли підписати, в нас була одна економічна ситуація. Сьогодні вона абсолютно інша. І говорити про те, що через те,
що у нас там не буде зараз такої серйозної конкуренції, ми не будемо щось імплементовувати і не будемо модернізовувати, то це взагалі жах. Ми це маємо робити не для європейської сторони, а для себе проводити цю імплементацію зараз. І останнє речення, я хочу сказати, а для нашої економіки 300 чи 500 мільйонів євро щомісяця – це ті речі, які ми маємо використати нашу армію. Останнє. Насправді, угода ратифікована, це тільки початок. Тепер ми чекаємо від уряду національний план імплементації. І от саме цей національний план імплементації, який, до речі, мав увійти в парламент разом з ратифікацією угоди, повинен бачити всі позиції відносно модернізації нашої економіки. Реформ, боротьби з корупцією, чесних виборів. Смотрите, от ви сьогодні всі були в парламенті, я там не був. Слава Богу, или к счастью, не знаю. Не теряйте время. Да, то есть 600 миллионов евро, которые Украина приобретает в результате того, что эта имплементация перенесена на год со стороны Евросоюза, не с украинской стороны. Украинская сторона получает все бенефиты и все плюсы прямо начиная с сегодняшнего дня. Украинская сторона уже давно их отримала, уже больше трех месяцев. Вы хотите вернуться в ситуацию, когда Украина сдала все свои позиции при вступлении в ВТО? Давайте вы будете рассказывать за меня, что я хочу. Господа, я могу сам за себя сказать, что я хочу. Я просто хочу цитату процитувати. 600 миллионов евро в год. Якщо Росія порушить домовленості, укладені в Брюсселі, тобто були домовленості з Росією, ЄС змінить своє рішення щодо відтермінування виконання угоди про асоціації в частині ЗВТ. Про це заявив Єврокомісар з питань торгівлі Карл де Гух під час дебатів в Європарламенті. Скільки довго це не касається України, тому, їх інтересів? Тому, ви знаєте, я не хочу, щоб моя країна щось погоджувала з Росією. Особливо в частині это європейської інтеграції моєї країни. Росія – це одне інтереси України. Сьогодні Росія програла, і ви замість того, щоб порадіти цьому, тому що, до речі, пані Тимошенко, ваш лідер, як прем'єр-міністр, докладались до прийняття цієї угоди. Це має бути нашим спільним святом. Але ви поступаєте по принципу «а баба яга проти». Дорогенькі, сьогодні свята України. Сьогодні насправді ви так... От давайте радіти, хоч раз житті. Ви не радієте. Але, на жаль, ви її відтермінували. Ми її проратифікували сьогодні. Ми ратифікували сьогодні. Чесно, скажіть це українському народу. І чесно ми говоримо українському народу, що сьогодні Москва програла. Давайте скажемо, що... Сегодня. Давайте Слава скажем, Богу. Что Москва проиграла, давайте скажем, что ассоциация – это первый шаг, это отнюдь не главный, а главный шаг – это уже вступление. А там все будет гораздо сложнее. Років, якщо ми сваритися, не будемо, ми туди вступимо, ми станемо членами ЄС. 600 мільйонів євро отримає Україна. Якщо в нас буде один зовнішній ворог, а не одне з одним сваритися. Рекламна пауза. Прямой эфир, первый национальный телеканал 24, Ирина Геращенко, Александр Мирный, Игорь Жданов, Игорь Мазепа, наши гости. Мы решили со вчерашнего дня вот начать такую рубрику «Новости о России», потому что не все новости попадают в наше информационное пространство, и очень многие новости не попадают в российское информационное пространство. Значит, ну, это касается Автономной Республики Крым, это не Россия, но... Действуют там вооруженные россияне, поэтому это касается России. В Симферополе у здания Меджлиса крымско-татарского народа с 9 утра находятся неизвестные автоматчики и сотрудники полиции. Они окружили здание, никого оттуда не выпуская и не впуская. На вопрос о том, кто они и для чего окружили Меджлис, люди в форме отвечать отказываются, заявляя, что они не уполномочены говорить. Также днем к окруженному зданию подъехал автозак. Представители ФСБ, Федеральной службы безопасности России, которые находятся на месте, пояснили, что в здании проводятся следственные мероприятия, проходят обыски. В частности, вооруженные люди провели обыск в редакции крымско-татарской газеты «Авдет», которая располагается в здании Меджлиса. Также силовики побывали с обыском в квартире Эскендера Бариева, члена Меджлиса крымско-татарского народа, и изъяли у него компьютерную технику. Еще раз вас предупреждаю, организация незаконного одновременного пребывания граждан на одной территории влечет административную ответственность. Где есть конституция такой? Покажите мне. На основании статьи 20.2.2. У вас здесь юрист находится, он мои слова подтвердит. Знаете что? Натуральный фашизм. Натуральный. Одеты все в черном. Вооруженный.
Это как назвать? Против крымских татар постоянно агитируют, пропагандируют эти дела. Обыски дома делают, обыск управления конторы, вещи делают. Очередная провокация в адрес крымских татар. Сегодня утром в доме Искендера Бариева проводили обыск. Сообщили, что уже здание Меджлиса захватили. Ну, это очередная провокация после выборов. Мы ожидаем, что такого рода действия, мероприятия в адрес нашего народа, они участятся. Лидеры крымско-татарского меджлиса говорят о том, что 90% крымских татар не участвовали в выборах в последнее воскресенье. Сегодня депутаты Государственной Думы вернулись с каникул и начали заседание с обсуждения ситуации в Украине. Дума впервые собралась в условиях санкций, введенных против России западными странами. Вот что говорили об Украине российские политики. Циничная и безответственная политика Соединенных Штатов и тех стран, которые идут у них на поводу, ставит мир на грань, по сути, новой холодной войны. А недавний саммит НАТО усугубил только ситуацию. Мы из разных источников слышим, что киевскому режиму обещаны поставки оружия и военной техники из отдельных стран этого блока, что грозит стать уже откровенным вмешательством во внутренние дела Украины. И, говоря прямо, пособничеством, творимым там военным преступлением. К сожалению, все, что мы сегодня переживаем, это продолжение 17-го года. Февраль и октябрь. Также на Украине была гражданская война. Также вмешивалась Антанта и Германия. Сейчас они объединились, они уже вместе под названием НАТО и Евросоюз. Также они все выкачивают из нее и вывозят. Также они спорят про Крым. И тогда они требовали Крым отдать Украине. Украина – это не причина, а повод. И мы должны прекрасно понимать, что бы мы ни делали, какие заявления громогласные не объявляли со всех трибун, санкции против нас будут неизбежны. Это от нас требует качественной иной политики, прежде всего в области безопасности. Радиостанция «Эхо Москвы» цитирует самую популярную газету в Германии «Бильд-Сайтунг». Россию могут лишить всех крупных международных соревнований из-за ситуации в Украине. Чемпионат мира по футболу 2018 года, гран-при «Формула-1», который должен пройти через месяц, чемпионат мира по водным видам спорта следующего года и мировое первенство по хоккею 2016 года. Все эти мероприятия, возможно, России не состоятся. По информации немецкой газеты, речь о подобных ограничениях идет в конфиденциальном протоколе по итогам встречи послов стран Евросоюза. Издание утверждает, что документ есть у редакции. И еще одна новость. МИД России отреагировал на слова министра обороны Украины Валерия Гелетея о возможном восстановлении ядерного статуса страны. 14 сентября министр заявил, что это возможно. И вот что сказал заместитель министра иностранных дел России Сергей Рябков. МИД РФ. Мы исходим из того, что безъядерный статус Украины, как неядерного государства, участника договора о нераспространении ядерного оружия, закреплен окончательно и какому-то пересмотру не подлежит. А что касается территориальной целостности Украины, это... Про гарантию. Мы можем задать питання шановним людям, які нам розказують, що про наш статус. От Росія є гарантом нашої недоторканності і територіальної цілісності. Це по-перше. По-друге, коли якийсь клоун, вибачте за слово, розказує про те, що поставка зброї в Україну це є втручання в внутрішні справи, то мені хочеться цьому клоуну задати питання. А поставка зброї терористичним організаціям, які діють на території України, яким словом ми будемо це називати? А участь у незаконних збройних формуваннях або участь у боях регулярної російської армії, яким словом це називається? Якщо Москва не знає цих слів, ми можемо підказати.
І я хочу сказати, що вони все одно будуть відповідати, в першу чергу, перед міжнародним суспільством. А повертати нам ядерну зброю чи не повертати – оце наша вже справа. І Росія остання, в кого ми будемо це питати. Ви знаєте, от зараз в ефірі програма «Время», головна інформаційна програма Росії, ну, називаємо її інформаційною, да? Але це новості Кремля. І от першою новістю випуску якраз Україна. Да? Значить, і ратифікація асоціації з Європою, і закони президента про предоставлення особого статусу некоторим регіонам Донбасу. Давайте посмотрим. Повышенное внимание сегодня приковано к происходящему в Киеве не только внутри, но и вокруг Верховной Рады. У стен украинского парламента митинговал правый сектор. Его активисты требуют люстрации власти. Кое-кому удалось прорвать оцепление и забросать милицию яйцами. Эти кадры мы получили незадолго до эфира. Появились мусорные баки. В один из них заточили депутата Виталия Журавского. В прошлом регионала, а ныне зам главы группы «Экономическое развитие». Иллюстрация была одним из требований Майдана. Его активисты требовали очистить власть, в частности, от бывших сторонников Виктора Януковича. Выступление депутатов Рады перед голосованием трудно было назвать дебатами. Спикер подгонял и уложились за полчаса, причем звучали только голоса за евроинтеграцию. Громкие речи об историческом цивилизационном выборе и даже об исправлении ошибки, допущенной 350 лет назад. Так премьер Яценюк отозвался о воссоединении Украины с Россией при Богдане Хмельницком. Глава правительства, министры в полном составе и президент. В зал заседаний Рады пришло все руководство страны. Последним взял слово сам Порошенко, чья речь тоже в духе момента была весьма пафосной. И сегодняшняя наша синхронная ратификация, я убежден, будет праздником не только для Украины, но и для всей объединенной Европы, потому что без Украины объединенной Европы не существует. И вот голосование. За 355, против 0, воздержавшихся 0. 26 депутатов не голосовали. За 355. Решение принято. Витаю! Зал встает и запевает гимн Украины. После этого Порошенко, не сходя с места, подписывает экономическую часть соглашения об ассоциации Украины с ЕС. Ратификацию попытались обставить максимально символично. Она проходила одновременно и в украинском, и в европейском парламентах. Депутатов показывали друг другу на больших экранах. Правда, в Страсбурге, в отличие от Киева, до единодушия было далеко. Это позор. Каждый раз, вот уже 5 лет подряд, когда мы приглашаем госпожу Эштон, ее здесь не оказывается. На повестке ситуация на Украине, отношения с Россией. И сегодня обсуждается важная тема – соглашение об ассоциации. И объяснения происходящему я не нахожу. Эти глупые санкции грозят тяжелыми последствиями сотням и тысячам людей. Вы идете на поводу у американцев и служите их интересам. Но у нас есть иные интересы, которые невозможно реализовать без совместной работы. Без России мы не сможем бороться с нелегальной миграцией, с исламистами. Многие люди столкнутся с большими проблемами из-за принятых вами глупых санкций. Моя футболка показывает, я за Россию. Если на Украине население на референдумах решает, что они хотят быть с Россией, то они имеют право на это. Договор об ассоциации Европарламент ратифицировал, правда, более чем сотни голосов против. Буквально за полчаса до открытого голосования в Раде депутаты в закрытом режиме решали куда менее приятный для Киева вопрос об особом статусе Донбасса и амнистии для ополченцев. Особый статус предполагает расширение полномочий органов местного самоуправления, особый экономический режим, право языкового самоопределения, а также внеочередные выборы депутатов разных уровней 7 декабря. Отметим, все это полагается только тем регионам, которые контролируют ополчение. Но в целом это соответствует переговорным позициям ДНР и ЛНР в Минске и позволяет рассчитывать на продолжение диалога. Так что можно говорить, что на данном этапе Донецк и Луганск добились своего. По вопросу особого статуса Донбасса у депутатов Рады единодушия не было. Кто-то посчитал это шагом от перемирия к миру, а вот партия «Свобода» назвала позором и в полном составе проголосовала против. Это, правда, ничего не решило, законопроект приняли. Особый статус Донбасс получит на 3 года. За это время, по словам Порошенко, у правительства будет возможность законодательно закрепить общую децентрализацию власти на Украине. Наскільки йде маніпулятивна? Тобто, що каже Росія? Особливий статус отримає Донбас. Що каже президент? І коли презентували ці закони, що особливий статус отримують деякі райони Донбасу. Регіони, які контролюють окремі райони. А от тепер головне питання. От ми реально не знаємо, чому, наприклад, «Свобода» була категорично проти закритого голосування і засідання. А давайте все ж таки зрозуміємо, про що йде мова.
Тому що господарі ЛНР, ДНР кажуть про весь Донбас, наш президент каже про окремі райони. Де та лінія, де та територія, про що йде мова? На жаль, ми цього не знаємо. І нас це, як частину суспільства, дуже хвилює. Дуже би хотілося зрозуміти, про що йде мова. А найстрашніше, що уже зараз ми знаємо інформацію про те, що закриваються українські класи, забороняється українська мова, забороняється українська історія. І ми, виявляється, маємо платити за відновлення Донбасу. Тобто, давайте називати речі своїми іменами. Те, що відбувається сьогодні, на мій погляд, це просто данина Орді. Так, Орда зайшла, так вона сильна, так ми маємо платити, щоб вистояти. Але давайте про це скажемо суспільству чесно. В історії України були моменти, коли ми платили Орді. Але на синіх водах потім ми цю Орду розбивали. І набагато раніше, ніж московська держава звільнялася від цієї залежності. Тому про це треба казати. Розумієте? І не ховати голову в пісок. Це нормальні речі, це життя держави. А те, що відбулося сьогодні, коли ми навіть на табло не побачили, хто голосує, і чи є цих 277 голосів, чи їх немає, оце от уже для мене страшно. Дякую. Ірина Геращенко, уповномочений президент. Знаєте, дуже важливо, щоб все-таки українці знали правду, щоб ми не маніпулювали цими законами. Там слова немає про особливий статус. Навіть самі закони, вони несуть назву про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих дільсних районах Донецької і Луганської області. І дуже важливо говорити про те, що цей закон прийнято в комплексі з другим законом про амністію, де мова йде дуже чітко про те, що під амністію в цих районах не потраплять ті покидьки, які убивали, мародерствували, гвалтували, причетні до тероризму. В цих законах слова немає про так звані ЛНР і ДНР, які Верховна Рада України, ми з вами, я хочу нагадати, ще місяць тому визнали терористичними організаціями. І дали за це, до речі, 234 голоси. Про що мова йде про в цих законах? І чому дійсно насправді було це закрите засідання? Якщо я правильно розумію, це рішення було прийнято на засіданні керівників парламентських фракцій. Ми з моїм шановним колегом, паном Іваном, не належимо до керівників. Вибачте, будь ласка, паном Мирним, я перепрошую. Олександр, не належимо, пане Олександре, до керівництва фракції. Але, наскільки я зрозуміла, мотивація була наступна, що на початку виступав керівник Генштабу генерал Муженко і потім президент. І в своїх виступах вони якраз надавали достатньо закриту інформацію про ситуацію в зоні АТО, про ситуацію з українським військом, про те, найголовніше, як ось це крихке перемир'я, бо немає сумніву ні в президента, ні в нас, депутатів, ні в військових відносно намірів нашого ворога. Ніхто ж не сумнівається в їх підступності і лицемірстві. Але як ми маємо це перемир'я зараз використати для посилення нашої армії? Ірина, я вам скажу, що враг очень странний. Сьогодні РІА новості. Зараз. Я скажу останнє про закон, а потім, ну, будь ласка, щоб не збилися. Смотрите, от сьогодні новість. РІА новості. Ссылаясь на так называемый пресс-центр правительства Верховного Совета ДНР. Говорит, незаконное вооруженное формирование Донецкой и Луганской народных республик объявили о создании объединенных вооруженных сил. Возглавил это некий человек по фамилии Иван Корсунь, генерал-лейтенант. Кто это, никто не знает. Но спикер, так называемый Новороссии, Олег Царев, в разговоре с нашей редакцией заявил, что не знает, кто такой этот командующий и что это за такая армия. Слушайте, это какие-то потешные войска, и мне кажется, что мы должны говорить не про эти потешные войска, а про то, что за ними действительно стоит, как правильно пан Олександр сказал, регулярная армия, звичайно. И нам очень важно, чтобы вышла эта регулярная армия. И тому я хочу повернутися до надзвичайно важливого там 10-го пункту так званих мінських протоколів, які дипломатичною мовою виписують ключове, да, що всі незаконні збройні формування мають покинути територію України. Очевидно, про що йдеться. Далі, якщо ми подивимося ці закони, автор цих законів, президент України, який точно володіє найбільшим обсягом інформації, звернувся до депутатів з проханням підтримати його мирний план і попросив, що ці закони, вони сприятимуть реалізації ось цього крихкого миру, такого потрібного Україні. І тому очевидно, що ті депутати, які виступають за мир в Україні, це, ну, насправді була так само наша обов'язок допомогти реалізувати цю історію. Але очевидно, і ключове, що сказав президент на засіданні закритому, ми не є пацифістами.
Ми ніколи в житті не дозволимо здавати територіальну цілісність і незалежність України. Тут немає жодного слова, яке б здавало територію України. Мова йде про ніякий особливий статус, ніякі неплатежі. Після 9 листопада виборів. Я скажу одну фразу, і потім будемо обмінюватися. Але надзвичайно важливо, знаєте, ніхто не буде утримувати сепаратистів і терористів. Але на цій території, вибачте, живуть і якраз там залишаються наші пенсіонери. Наші пенсіонери, правильно? Наші інваліди. Хіба не так? Перед якими держава і так само... Після 9 листопада хто буде обраний? Хто буде обраний 9 листопада? Чому тоді на цій території ми не обираємо Верховну Раду? На цій території. А 9-го ми обираємо місцеві. Голосували певні політичні сили. Це комуністи, колишні регіонали, удар. Батьківщина, дуже велика частина вашої фракції. Батьківщина. І представники Народного фронту Арсенія Яценюка. Жоден депутат від партії «Батьківщина», який залишився, я вас не перебував. Пані Ірина, дайте мені, будь ласка, слово. Я терпляче слухав, що ви говорили. Жоден депутат від партії «Батьківщина» не голосував за розгляд цього питання в закритому режимі. Я сказав, що «Свобода» теж не голосувала. Тобто створилася нова більшість в парламенті, яка протягує оці закони. На жаль, нам невідомо, які депутати голосували за ці закони. Оскільки ми не знаємо, але ми вимагаємо, щоб опублікований був поіменний список всіх депутатів, які голосували за цей закон. Партія «Батьківщина», депутати від неї внесли відповідну постанову щодо скасування цих законів. Що передбачається цими законами? Передбачено, що обирається на 3 роки на територіях в окремих районах Донецької і Луганської області. Місцевий не на 3 роки. Вибачте, отут я вас перебив. Не на 3 роки. Неправда. Повний термін повноважень. Розумієте, яка біда? Повний термін повноважень. От яка біда. Тобто, повторяється історія з референдумом в Криму, де під дулами автоматами він був проведений. Зараз ми під дулами автоматами бойовиків будемо обирати місцеві ради. Далі що? Встановлюється особливий порядок призначення прокурорів і суддів. Тобто він погоджується з тими бойовиками, які будуть обрані до місцевих рад. Ті, які катували наших героїв, українських патріотів, вони зараз не будуть офіційного статусу. Створюється народна міліція при цих місцевих радах. І бойовики, які були там в оплоті, батальйоні «Восток», вони стануть народною міліцією. Так вони зараз цієї міліції. Тому, там на жаль, зрадники. Нам так, принесли ці путінські закони не мир, а крихку ілюзію миру. Тому що ми повинні бути сильними для того, щоб досягнути реального миру. І для цього треба робити певні речі. Відмовитися від Женевського формату, перейти до Женевського формату переговорів. Сконцентрувати ресурси для оборони країни. Загрузити наш військово-правословий комплекс. Створити ставку Верховного Головнокомандувача як єдиний центр управління країни на чолі з президентом. Ви, мабуть, хочете програти війну, а я хочу, щоб в Україні був мір. Але мір досягають лише сильні. Я не знаю, ви хочете програти війну? Господа, ви ж кажете, що війна. Побороти пробці, змінити непрофесійні генералі. Я ж не закінчую. Давайте я закінчу, а потім ви будете говорити. Для цього потрібен сильний лідер, який поведе націю до сильного миру, а не до ілюзії, який нам намагається нав'язати Путін. У нас є, на самом деле, у всей страны 3 выбора. Выиграть войну, сдать остальные территории Донбасса, либо принять этот закон. Ну, очевидно, что первое мы не контролируем, и мы никогда не выиграем войну против 1 200 000 войск российской армии. Даже что никогда не выиграют войны, они ее никогда не выиграют. Вот тут вы правы. Давайте без предвыборной. Почекайте, тільки ви, мабуть, не українець. Українці, вибачте, УПА воювала проти 5 мільйонної армії росіян і воювала 20 років. І не програла. Вона була знищена, але акт про капітуляцію вона не підписувала. Так що давайте не будемо розказувати. Ви хочете підписатися під десятками тисяч смертей? Я хочу підписатися. Давайте ви закінчите, я відповім, під чим я хочу підписатися. Тому, господа, нам...
нам действительно мира, надо реально. Нам надо навязывать. У нас есть мечта, о которой мы можем долго разговаривать. Есть реальность. Реальность такая, что мы не можем контролировать и защитить часть нашей территории. Мы не в состоянии это сделать. Реальность такая, что если продолжать дальше войну, мы потеряем еще десятки тысяч наших граждан, ваших, моих сограждан. Либо мы честно говорим, что мы не можем контролировать, у нас нет армии, мы не хотим дальше посылать наших детей, сыновей, отцов, братьев на войну, чтобы они там погибали. Мы хотим установить мир, мы хотим, чтобы так называемые республики, ихняя власть, ихняя милиция, столкнувшись с мирными проблемами горожан, не исполнила тех ожиданий, которые у тех же самых горожан Донецка и Луганска, вот этой новой власти могут существовать. И потом Украина спокойно, в демократический способ, вернет себе эти территории. Вот о чем мы говорим. Украина їх не втрачає. Я хочу сказати, нам розповідали після Криму, що от Путін зупиниться на Криму. Тепер нам розповідають, здайте Донбас, і він зупиниться. Як ви будете потім людям відповідати з Запорожжя, Харкова, Дніпропетровська, Одеси, коли вони накопичать силу, перейдуть у новий наступ? От я відповідаю, під чим я завдання Путіна знищити Україну, що це незрозуміло. І готові підписатися. Під чим ми готові підписатися? Судячи з вашої риторики, мабуть, група Тігіпка в повному складі проголосувала за цей закон. Тоді треба не ховатися, а чесно про це сказати. Це нормально, це позиція. Це позиція. Але під чим ми готові підписатися? Ми готові підписатися під тим, що дійсно мир має бути в Україні. Але не через шлях капітуляції. І коли ви кажете про мирні очікування, ми дочекаємося, поки у них стане погано. А вибачте, я хочу нагадати, що оплачувати їхню життєдіяльність буде Україна. Тобто з інших регіонів, або районів, або земель, або областей буде збиратися і так скудний той пайок, який зараз є, бо у нас економіка падає. 9%. Ірина говорить, пенсіонери, інваліди. Я хочу закінчити. Так, питань немає. Пенсіонери, інваліди. Крім того, я хочу нагадати, про що ніхто не каже. А сотні тисяч біженців, пам'ятаєте, Савік, ми з вами про це постійно казали? Сотні тисяч біженців. Так може краще ці гроші направити на створення робочих місць для цих біженців? Може краще ці гроші направити адресною допомогою туди, де вони потрібні, і витягувати наших пенсіонерів і всіх інших? Тому що пенсіонери там, в тих місцях, не мають житла, не мають їжі, не мають електроенергії, не мають води. Вони живуть, вибачте, в умовах тваринних. Вони живуть в підвалах, вони виживають. Так давайте домовимося, організуємо, вивеземо цих людей і організуємо їм нормальне життя. Ми про це не кажемо, ми кажемо про інше. Ми будемо оплачувати будь-які ваші забаганки. Ми будемо оплачувати вашу народну міліцію, бойовиків. Ми будемо оплачувати все те, що ви зруйнували. Хто підривав мости, щоб українська армія не наступала? Бойовики. А тепер ми будемо оплачувати. Я ще раз кажу, то це данина. Так давайте казати. Але давайте тих людей вивеземо. Промисловості там уже немає. Давайте створювати нові робочі місця за ці гроші. Ви хочете, щоб Росія платила репарації? Я хочу, щоб ці репарації ми будемо платити. Шановні колеги, ви знаєте, що я хочу вам сказати? Ірина Геращенко. Реклама. Ну ні, оно святое. Но оно позволяє жити. Конечно. Чуть-чуть я вам одразу передав слово. Бо я мовчала, я це дуже коректно поводила. Зараз Олександра, ви мене вибачте, що ну так що, ми даємо рекламу? Вибачте, що Іваном помилилася. Та ні, нічого страшного. Він Іван. Прямой эфир, первый национальный телеканал 24, Ирина Геращенко. Знаете, дорогие наши глядачи, я хочу сказать, что этого тижня відбулося еще дуже дві важливі події. Це, по-перше, засідання Ради нацбезпеки і оборони України, на якому обговорювали військовий бюджет на 2015 рік. І така ж була тема на засіданні уряду. Тому я хочу ще раз наголосити, що ключовий пріоритет, на який зараз має піти оця пауза, оце перемир'я, яке має використати влада, це начвари
використовувати її, а на посилення боєздатності нашої армії. Тому що абсолютно очевидно, що зупинити агресора може три фактори. Перше – сильна армія, забезпечена армія. Друге – це фронт дипломатичний. І от сьогодні, якщо вже навіть депутати Держдуми, от ті, які там вистергаються всім, що відбувається навколо, вони визнали, що санкції почали діяти, то час працює проти Путіна і проти Росії. Нам треба посилювати ці санкції. І третє – це патріотизм наших людей. І насправді, якщо ось цей законопроект, про який ми сьогодні говоримо, закон уже, да, дає можливість нам використати цю паузу, його треба використати. Тому що, перше, в цьому законі немає жодного слова і жодної строчки про те, які саме там гроші будуть залишатися цьому регіону. Друге питання. Питання децентралізації піднімали всі політичні сили, які тут присутні. І УДАР, і Батьківщина на цьому дуже багато говорила, і Свобода, і Тігіпка про це говорив, і так само наші партнери там з партії Яценюка. І я переконана, це, до речі, була обіцянка президента Порошенка, з якою він йшов на вибори. Ви праві, коли ми говоримо, а чому там Черкаси, чи Львів, чи Вінниця, чи інші регіони України сьогодні не отримують децентралізації. І тому президент Порошенко, і він це вже, до речі, анонсував, одним з перших своїх законів, які він несе в наступну вже Верховну Раду, це буде закон про децентралізацію влади для того, щоб більше податків залишалися в регіонах, для того, щоб всі регіони України отримали більше економічної і гуманітарної самостійності. І це буде правильно насправді, це буде справедливо. А отут, ви знаєте що, ми дуже довго чули, що Донбас годує всю країну. Ми зараз побачили, що це насправді абсолютно не так. І по цьому закону мова буде йти про те, чому ви так не ставите питання, що якщо ці території говорять, що вони там собі заробляють, от по цьому закону щось там буде залишатися. Більше того, легко говорити, що давайте ми вивеземо цих пенсіонерів і, знаєте, інвалідів. Я людина, от в цій студії жінка, єдина, до речі, хто щотижня, вибачте, серед всіх вас, хлопці, буває в тій зоні АТО. Я хочу вам запевнити, що насправді, на жаль, ми не можемо сьогодні забезпечити той гуманітарний коридор, щоб вивезти саме незахищених людей з Луганська. Ви знаєте, якими надлюдськими зусиллями нам вдалося звідти вивезти дітей-сиріт. Але тому дуже важливо, що держава повинна виконувати свої зобов'язання перед пенсіонерами, перед інвалідами, перед дітьми. Можна питання? Перше. А друге, я з вами повністю погоджуюсь. Зараз, я останню фразу говорю, і можна питання. Я з вами повністю погоджуюся в тому, що відроджувати ми маємо ту частину України, яка перебуває в першу чергу під законами України, під владою України. І саме для цього буде проведена величезна конференція інвесторів, яка відбудеться всередині осені, для того, щоб зібрати ці кошти, залучити їх до українського бюджету і відновити інфраструктуру. Ну, по-перше, у нас якась дивна децентралізація, виходить, тільки для окремих районів Луганської, Донецької області, які захоплені бойовиками. Але у мене питання, а як ми будемо дивитися в очі тим українським патріотам, які там залишаються, які катували, як Ірина Довгань? Ми ж залишаємо там непризволяще. Хто їх там буде захищати? Як судді і прокурори будуть їх? Як там не буде нашої української влади? Я, чесно говорячи, не зможу дивитися в очі тим людям, яких ми там залишаємо непризволяще. Ми нікого не залишаємо. Це є українська територія. І їх зрадила ті судді покидьки, ті прокурори і ось та так звана міліція, яка була там з березня місяця і яка здала зброю оцим бандюкам, яка катувала в своїх оцих підвалах цих людей. І тому в законі про амністію, я хочу наголосити, дуже чітко записана стаття 5, що під амністію не потрапляє жоден покидьок, причетний до гвалтувань, до вбивств, до мародерства, до тероризму, до збиття бою. Ірина, а суддя, який не є мародером? А що стосується судді, і слухаю далі ваше запитання, якщо ви скажете, дорогий мій колега, що на Львівщині сьогодні чи на Черкащині у нас хороші судді, то це теж буде неправда. І нам потрібно провести судову реформу для всіх суддів. Ні, нам для початку провести треба люстрацію. І ми сьогодні з вами за неї проголосували. Але, згадайте, з яким боєм. Але я вам хочу задати просте питання, пані Ірина. На жаль, цим законом ми освятили незаконне призначення суддів там на місцях, незаконне призначення прокурорів там на місцях. І от просте питання, а який прокурор буде приймати рішення? На користь тієї бабусі, яка права, чи на користь того
урода, вибачте за слово, який прийде до нього з автоматом Калашникова. От перше питання. Друге питання. З кого будуть призначатися ці судді, прокурори? От друге питання. З кого вони будуть? Це те, що хотів задати. Третє питання. А як ми будемо платити, наприклад, гроші пенсіонерам? Кому будуть пенсіонери платити ці гроші, ті, що вони отримують? Вони будуть платити за споживання того, що вони споживають на території. І тим самим вони будуть наповнювати бюджет, з якого ні копійки, згідно цього закону, ми не забираємо. Немає такого в законі. От я все-таки перепрошую, такого в законі немає. Ні копійки ми не забираємо. І мало того, коли ми говоримо про реформи, вибачте, якраз от до слова, хочу до уряду, тому що, на жаль, у нас тут немає, але дуже би хотілося задати питання. Яким чином у нас будуть проходити реформи, про які ми всі кажемо? От сьогодні приносять стос таких от паперів, які кажуть, що це невідкладні реформи, що тут децентралізація, все дуже-дуже добре. От так, от навскоси починаю читати, хапаюся за голову. Простий приклад. 18 мільярдів, тобто вся реформа, суть цієї реформи. Ми передаємо все на місця, а ви шукаєте гроші, щоб закрити захищені статті бюджету. Раз. От в очі просто кидається. 18 мільярдів на дороги зі спеціального фонду переводять в загальний фонд. Що це значить? Це значить, якщо кошти не встигнуть використати, вони на наступний рік пропадають, а не працюють. Розумієте? Отака суть реформ. Пане Мирний, я хочу вам сказати, що це ваша партія представлена в уряді. Якщо у вас є питання до урядових реформ, проведіть засідання фракції. Але дуже важливо зараз. Я останню фразу. Як захищати українських громадян, які залишаться на цій території? Ці закони не можна розглядати відірваними від так званих Мінського протоколу, де дуже чітко записано, що в нас має бути встановлена контроль з ОБСЄ над нашим кордоном, виведені збройні формування. Пані Ірина, я вам просто одну фразу скажу, а ви закінчите, якщо ви мене перебили, як тільки прем'єр-міністр стане свободівцем, от тоді ви матимете право сказати, що це ваша партія представлена. Дякую. Сьогодні, на самом деле, якщо ніхто не замітив... Віце-прем'єр. Ірин, сьогодні гуманітарна політика стала нарешті гуманітарною політикою. Стала нарешті. А реформи подає. Подає. Я вам хочу нагадати, прем'єр-міністр подавав і міністр фінансів. Якщо вони обоє зі свободи, я встаю, вибачаюсь і ухожу. Коллеги, ми забули, на самом деле, може бути, ніхто не заметил. Сьогодні, на самом деле, був дуже тривожний день. І ця тривога була зв'язана з тим, що якщо б цей закон не проголосували, це було б причиною, повод Путіну вторгнутися в Україну з намного більшими последствиями. Послухайте, а які були причини до того, ми вторгався? Так він вторгся. І кожен день гибло мінімум 30 українських ребят. Європейська цілісності, незалежності, економіки, бізнесу. За дві неділі. Це ужасна життя. Людей. А так кожен день скажу, було 30. Я вам скажу, така логіка, вона абсолютно не є виправданою. Тому що у агресора є свої плани. І які б ми тут приводи не створювали, у нього є одна ціль – знищити нашу державу. Правильно. І тому треба діяти відповідно до своїх інтересів, а не як діяв Сталін, боячись спровокувати Гітлера. А той сам знав, коли нападав якраз на країну. Сталін, так і Путін, він дуже знає, коли напасти на країну. А ми все маємо рахувати кожне життя. Ніякого відношення до реальності. Сталін робив перемоги там. Знаєш, форсація Києва відбувалася з Дніпра, до якихось дат. Ми маємо перемагати інакше. Ми маємо перемогти, рятуючи. Тобто ми маємо перемагати, я з вами згоден. Але для початку ми маємо перемогти на внутрішньому фронті нашого ворога. От я просте питання задам. От пам'ятаєте, Іл-76 збитий в Луганську? Хто відповів за ці смерті? Ніхто. Скільки ми ставили питання, скільки «Свобода» ставила питання, скільки... Всі інші ставили питання. Раз. Другий. Зараз, секундочку. Чому СБУ відмовилося відкривати списки агентів КГБ і ФСБ? Це я ж не СБУ. Я би відкрила. Як ви кажете, це ж ваша людина керує СБУ. Розумієте? Так що давайте не будемо ваші наші, вони всі українці. Але у нас є питання. І на них треба дати. І повертаючись, одну фразу. Після березня місяця Національний банк України здійснив фінансування банків, які пов'язані з сім'єю Януковича, на 3 мільярди 400 мільйонів гривень. Що це таке? Тобто ми фінансуємо сім'ю, щоб вона вкладала потім гроші в бойовиків, і вони тут воювали проти нас. Ну це вже взагалі маразм, який зашкалює. Знаете, вже не можна це зупинити. А, кстати, хто руководив банком? Я вам задати, да, от всім ви. Тому що люди... Особенно родственники погибших в войне,
да, и погибших гражданских лиц в бомбежках и войне. Все задаются вопросом, почему тогда? Почему это нельзя было сделать раньше? Во-первых. Во-вторых, вопрос. Амнистия. Кто будет решать, виновен, невиновен? На місцях будуть вирішувати. І всі будуть невинуваті. Тому що вони будуть сидіти на території цих районів, і вони не... Ну, пані Ірина, ну давайте чесно. Вибачте, ми з вами прийняли закон. Я боюся вдовам дивитися в очі бійці, яких загинули в АТО, або ми прийняли закон про військових прокурорів, і ми прийняли з вами закон разом... А наші військові прокурори зайдуть на ту територію? Ні, я не перебуваю, я задаю питання. Все-таки це дуже важливе питання, бо воно стосується... Так, це дійсно дуже важливе питання. Воно стосується пам'яті святої для кожного з нас, хлопців наших. Я хочу вам сказати, що ми з вами прийняли закон про зміни юрисдикції судів для тих територій, усвідомлюючи, що там немає правосуддя. І я переконана, і більше того, давайте ми допоможемо разом, щоб усі люди, усі покидьки, які були причетні до вбивств, до мародерства, до гвалтувань, відповідали і по українським законам, і по міжнародним. Я переконана, що всі ці справи мають дійти і до Європейського суду. І, до речі, тут сьогодні піднімалися питання реституції. Знаєте, реституція не реституція, але те, що Україна повинна подати до міжнародних судів на Росію по всім тим справам, по збиткам по нашим, то це очевидно. І тут, до речі, уряд, вони ж говорять, проте нам потрібно говорити, нам щоб... Як, в цьому. Абсолютно, в цьому потрібно об'єднатися, щоб по кожному такому факту збитків України ця країна відповідала. І знаєте, нам насправді треба об'єднатися і в зборі фактажу. І ми сьогодні дуже ретельно над цим працюємо. І дякуємо кожному журналісту, який там працює, кожному військовому, який так само дав відео, присутності російських військ, регулярних частин, знаєте, інших злочинів, тому що всі вони дійдуть до суду. Рано чи пізно. Прекрасно, але питання, чи зайдуть представники закону України на територію, так, яку контролюють згідно, бойовиками? Згідно, навіть, згідно чого? Згідно того самого Мінського протоколу мають бути збільшено там, в тому числі, пані Ірина, назовіть мені хоч одне прізвище військового прокурора, який на сьогоднішній день в умовах перемир'я працює на територіях окупованих бойовиками. Ви знаєте, ми одне хочу... прізвище, і все. Ні, і дискусія закінчилася. Послухайте, я хочу сказати інше, що зараз в умовах перемир'я у нас працює, по суті, один тільки пункт поки що, про який ми так само говорили дуже багато в вашій програмі, це обмін полоненими. Після того, коли було підписано Мінський протокол, уявіть собі, що тільки от в нашій службі СБУ було встановлено список 2400 людей, яких щодня можуть розстріляти. На сьогодні звільнено тільки 1000 людей. Ще 1400 залишається чи то в полоні, чи то безвісти пропавшими. Працює тільки цей пункт. Так само перемир'я, там двостороннє припинення вогню, воно порушується. І щодня там фіксується ОБСЄ і нашими військовими. І ми це будемо передавати в міжнародні організації для того, щоб посилювати економічний тиск на Росію. А ці закони визнаються на території? Оці закони визнаються на території окупованих бойовиками? А це територія України. Добре, тоді з завтрашнього дня, так як ми прийняли ці закони, ми починаємо діяти згідно цих законів. Заходять туди наші прокурори. Знаєте, заходять туди... Ні, ну об'єктивно. Що ми маємо робити? Що ми маємо? Давайте без оцінок. Ми маємо право. Ми маємо право це робити? Не маємо. Якщо не маємо права, то тоді для чого ми це написали? Тобто давайте кажемо, що це декларація. Ми хочемо так. Це теж приймається. Нічого поганого в цьому немає. Але давайте покажемо механізм. Маса людей дійсно не хоче війни. Але ще більше людей не хоче капітуляції, тому що питання, за що загинули найкращі українці? За Україну. За що? За збереження права нам бути державою європейською. Ми не здаємо жодної метру української землі, ми не здаємо. І далі, дуже важливо, що тепер, після того, коли два пункти зараз, ми сказали з вами, це заручники і припинення вогню, почали крихко-крихко діяти. Тепер наступний пункт. Припинення вогню не відбулося. Не відбулося припинення. Ми їх фіксуємо і ми вимагаємо від світу насправді посилювати економічні санкції. Тільки так можна знищити країну-агресора. Ми не можемо вимагати. Дивіться, світ, це не стосується за великим рахунком. Ні, нема питань. Пані Ірин, світ за великим рахунком це не стосується. І світ готовий помагати тим, хто готовий себе захищати. Ми не маємо можливості апелювати до світу, тому що світ каже, люди добрі, у вас навіть війни нема. Ви кажете, що війни немає. Ми щодня апелюємо до світу. І те, що світ зробив,
несучи величезні, мільярдні, багатомільярдні втрати. За це їм величезна подяка. За те, що вони нам почали зброю давати, як заявляє міністр оборони. Але от в нього є межа, за яку світ не піде. Правильно. Він буде казати, люди добрі, якщо ви самі робите 3 кроки назад, то чому ми маємо для, робити? Для бігти світу перед ми робимо вами? Сьогодні 3 кроки вперед. Ми тому що це виконання санкції. Цих домовленостей. Ми досі не ввели санкції проти Росії. Ми тільки подали списки. І то після крику. Тобто вимагаючи від світу, який не воює з Росією, вводити санкції проти мені Росії, подобається найбільше. Ми самі не тут присутні цих. 2 партії, які у владі. Так само, як я. Ми з вами в одній коаліції. Пані Ірина, про це ми забули? З вами не сперечаємося, ви як про з представником. Забули? Пані Ірина, ми з вами не сперечаємося, це як точно. З представником президента чи представником влади. Ви зі мною сперечаєтесь весь ефір. Пані Ірина, просто ви у вас є своя точка зору, у нас є своя. І ми хочемо знайти істину. Ми хочемо донести до людей, до цих мільйонів, які нас дивляться. Я закінчую. Щоб вони зрозуміли, що відбувається. Оце для нас важливо. Не передвиборча програма, а що робиться з Україною. Мені здається, що ми сьогодні, попри оцю таку дискусію, зійшлися в ключовому. Перше, за цим столом всі, хто хочуть мира. Друге, за цим столом всі ті, хто ніколи не визнають капітуляції, ніколи не здадуть метр української землі. Чудово. Третє, ми всі усвідомлюємо, що сьогодні ми приймаємо ті дуже крихкі закони, які от дають шанс на те, щоб це перемир'я було використано для того, щоб посилити нашу армію і зробити так, щоб наші хлопці не гинули в цьому, щоб посилити дипломатичний тиск. Четверте. Зараз, і президент сьогодні про це говорив на закритому засіданні, і ви, пане Олександре, це прекрасно чули, Україна використовує цей час для посилення нашого кордону, для розбудови відповідного там, того, що в нас буде стіни, для того, щоб насправді ми були захищені. Бо сьогодні в нас є дірка 100 кілометрів, через яку може зайти все, що завгодно. Четверта історія. Ми не можемо з вами, як українські політики, сказати людям, які сьогодні знаходяться на тих територіях, та ми до вас не маємо жодного справи. Це пенсіонери, які платили сюди податки. П'яте, туди буде заведена місія ОБСЄ, яка так само контролюватиме, в тому числі, і проведення виборів у грудні місяці. Шосте, прокурори, які там будуть, міліція, яка там буде. Питання є. Таке саме, як і до міліції, і до прокурорів, які насправді... А чому ми не можемо провести вибори Верховної Ради? Чому ми не можемо там проводити вибори Верховної Ради? Ми хочемо там їх і будемо проводити. І ви прекрасно знаєте, що навіть сьогодні експерти говорите, що під питанням є 12 тільки округів. 12 округів тільки. У мене таке відчуття, що ми по землі не ходимо. У нас і так немає контролю над цією територією. На цій території постійно гинуть кожен день десятки людей. Там не распространяется украинский суверенитет, потому что там нет наших прокуроров, нет СБУ, нет никого. А власти, там нет на нашей власти. Это сегодняшний факт. Мы все говорим про мечту. Мы взяли лозунги и пошли и погнали. Вот мы как раз и кажем, что там нема ничего. Вы говорите про мечту. Я не кажу про... Я кажу те, что вы зараз кажете, только российскую мову. Я не услышал. Я не услышал. Я не услышал ничего, никакой альтернативы. Кроме лозунга. Подождите, господа. Игорь, вы сами сказали, да, что если бы этот закон не был принят, то Путин бы вошел. Да? Вот у меня вопрос другой. Мое предположение. Да, предположение. Это предположение. Да? Исходя из того, что он сказал, я полагаю, Барозу, сказать, что за 2 недели может быть. Да, у меня вопрос другой. Можно сказать, принятие этого закона, принятие этого закона каким-то образом... Остановить? Крихка. Крихка надія. Але навіть крихка надія. Хочу послатися. Є надіжда, звісно. Даже на слова президента України Петра Порошенка, що він сказав, що немає ніякого точного сподівання, що ці закони принесуть мир в Україну. Тому нам не потрібна ілюзія миру, яка нав'язується нам Путіним. Це путінські закони, які встановлюють владу бойовиків на території України. Вони, давайте я не перебивав вас, вони готують плацдарм для подальшої військової агресії з боку Росії проти інших областей України. План Новоросії Путіним не похований. Він буде здійснювати. Це ілюзія. Віддамо Крим, віддамо Донбас, він зупиниться. Ця людина не зупиниться. Тому треба встановлювати не хрупкий ілюзорний мир, а готувати реальний мир. А реальний мир ми можемо досягнути лише коли ми будемо сильними.
коли ми будемо не одні, коли у нас будуть союзники. Ви говорите про женевський формат. Так президент сьогодні полетів в Америку. Так, у нього завтра зустріч з Обамою. А треба проводити в женевському форматі переговори, коли в нас є у нього завтра виступ післязавтра в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Треба добиватися надання союзника США головного поза межами НАТО, що дозволить нам посилити військово-технічне співробітництво з Сполученими Штатами. Треба концентрувати ресурси, треба по-настоящому бути сильними, тоді тебе будуть поважати. І це зробить сильний лідер. Ігор, в ці хвилини президент України знаходиться в літаку, який везе делегацію до Канади, де він матиме так само. Ви знаєте, що Канада якраз є тим нашим партнером, яка нам пообіцяла і дуже серйозне співробітництво в специфічних, скажімо так, сферах. Правильно? Після цього завтра в нього зустрічі там з лідерами Канади, виступ у парламенті канадійському. І вже у четвер у президента безпрецедентні зустрічі із президентом Обамою в Сполучених Штатах Америки. І виступ – це другий в історії України приклад, куди президент України звернеться до двох палат парламенту Сполучених Штатів. Пані Ірино, я зрозумів, чому ви кажете, що таке враження, що на вас і нападають. Тому що ви просто кожного коментуєте. І всі вам починають відповідати і апелювати. Розумієте? Професійно. Так що все нормально. Тут ніхто не нападає. Просто кожен з трьох відповідає вам. Але от тепер давайте... Ви всі робите концептуальну помилку. Вибачте за слово, що я не був би такий розумний, а всі дурні. Це неправда. Але ви постійно прив'язуєтеся до Путіна. Послухайте, є величезна помилка. Є держава, є імперія Росія. Незалежно від того, хто там буде Путін, Пупкін, Іванов і Сидоров, вона не змінить свій світогляд, поки не розпадеться. Розумієте, це доля всіх імперій. Це теж не обов'язково. Не обов'язково, не обов'язково. Але... От в це воскресенье ми увидимо, буде марш міра в Москві. Так. І ми увидимо, скільки людей вийде. Згоден, да, пане Саню, згоден. Але це доля лічності в історії. Є проблема, є, так. Але при цьому є виховання. От ви подивіться, Великорос. По-перше, Великорос з'явився років 200, але правильно вихований. Вибачте, по вуха в лайні, но мене всі бояться. Головний посил. Ви ж... Ви знаєте, що таке Росія. Я знаю, що таке Росія. Я там працював на півночі дуже-дуже багато років, по-моєму, 7 чи 8. Я це знаю. От це є. Я буду пити, мене нічого не буде, але мене всі бояться. Оце найголовніше. І розумієте, і от з цим діти народжуються, виростають і йдуть по світу. І дуже мало людей. Я схиляю перед ними голову і знімаю капелюха, тому що бути іншими в Росії – це дуже-дуже важко. Але ці люди є, але їх мізерна частка. І подивіться, навіть за відлиги Єльцина не зумів вирости той прошарок, який міг перетворити Росію на демократичну країну. От чому проблема. І цей сусід – це є проблема. І ми маємо пам'ятати, що цей сусід біля нас. Ми нікуди від нього не поднімемося, він нікуди від нас. Але ми маємо вибудовувати виховання дітей, економіку, наш світогляд, розуміючи, що є завжди загроза з північного сходу. Так, от і все. От і все. Дві минути рекламу, пожалуйста. Дві минути. Буквально. Прямой эфир, первый национальный телеканал 24. Так как я говорю, что мы параллельно идем с главной программой Кремля, информационной программой «Время», то вот достаточно сенсационная новость, которая была предоставлена российскому зрителю. Информации Следственного комитета России, под домашний арест по решению суда помещен Владимир Евтушенков. Его капитал 9 миллиардов долларов. По информации российского издания авторитетного журнала Forbes, в его рейтинге богатейших бизнесменов страны Евтушенков поднялся в этом году с 23 на 15 место. Как сообщает ВСКР, сегодня ему предъявлено обвинение в хищении ценных бумаг и в отмывании денежных средств. Идет расследование дела о хищении акций предприятий, входящих в топливно-энергетический комплекс Башкирии. Максимальное наказание по статье, по которой Евтушенкову предъявлено обвинение, 7 лет лишения свободы со штрафом до 1 000 000 рублей. Вот, ну, что интересно, в сентябре 2013 года «Зеркало недели», да, газета «Украинская», писала следующее, да, ссылаясь на анонимные источники, но все равно. На прошлой неделе к Виктору Федоровичу прилетал друг российский бизнесмен Владимир Евтушенков. Этот человек связан с украинским президентом многолетней дружбой.
Как утверждают источники, российский бизнесмен встретился не только с Виктором Януковичем, но и с Владимиром Рыбаком и Ринатом Ахметовым. Евтушенков привез портфель предложений, включающих в себя возможности решения следующих вопросов. Предоставление Украине российских кредитов, кардинальное снижение цены на российский газ и нефть, создание благоприятного климата для производственной кооперации двух стран, расширение взаимной торговли, увеличение российских инвестиций в экономику Украины, гарантирование президенту Украины личной защиты. Личной. Ну, личную защиту предоставили. И участие в приватизации стратегических оборонных предприятий. Да, но его арестовали. От ратификации соглашения. Его арестовали. Это чистая криминология? Я думаю, на самом деле, это похоже на дело Ходорковского. Второе. Скорее всего, к этой истории оно не имеет никакого значения или отношения, ну, к истории с Януковичем. Но и похоже, что это внутри бизнесовые разборки внутри России. Это вообще банальный висновок, что там один царь есть, Путин, який вирішує долю всех бизнесменов. Всего. Остальные просто наемные менеджеры. Он хочет их, меняет, хочет других ставить на такие многомиллиардные проекты. Да, но я бы с Михаилом Ходорковским не сравнивал. Мне кажется, было бы непогано, чтобы российская сторона, до речи, экстрадитувала и выдала Украине друга Евтушенкова Януковича. Я думаю, что тут и ожидают в наших правоохранных органів. І, до речі, у Мінську під час формату так званого тристороннього, коли Україна, ЄС, Євразійська трійка, коли йшла ця дискусія, і щось там виникла така історія про кредити, які начебто Росія давала Україні, президент Порошенко сказав президенту Путіну, що ви знаєте, ви нам видаєте Януковича, будь ласка. Це йому особисто давали. Тобто, ну, очевидно, що завтра російський фондовий ринок обвалиться. Я думаю, що якщо пана Євтушенкова і пана Євтушенкова видадуть Україні раптом, от тоді ми побачимо, що, мабуть, є дійсно якісь домовленості між президентом Порошенко і Путіним, а наступним буде виданий пан Янукович. Це те до вашої мрії. Пшонка и інше, яких мы тут дуже-дуже чекаємо. Вы говорили по поводу демократии в России. Ну, Украина же тоже должна в этом участвовать. В чем? Вот это в демократизации российского общества. Вы думаете, у нас такая миссия? У меня трошки інша. Я считаю, что это важно. Мы стояли на кордоне Европы против Орды. Это наша миссия. У меня вопрос конкретный. Вот смотрите. Защитить нашу Украину, а потом уже думать про демократизацию России. То, что происходит с крымскими татарами в Крыму сейчас. Да, это ужасно. Украина считает, что это территория Украины. Так. Да, на этой территории нарушаются права человека, это мягко говоря. Абсолютно ви праві, і я хочу парламент сказати, должен занять так, парламент займає тут позицію. До речі, отут ми всі займаємо однакову позицію, і українська сторона вже запропонувала, щоб на сесії парламентської асамблеї Ради Європи, яка відбудеться зараз наприкінці вересня, саме звучало і питання в тому числі виборів так званих в Криму, питання кримських татар. І для нашої, наприклад, політичної сили є величезною честю, що в ній представлені лідери кримських татар Мустафа Джемілєв, Рифат Чубаров, це ті люди, які сьогодні є уособленням трагедії кримсько-татарського народу, двічі переживши, по суті, депортацію. Тому що сьогодні кримські татари переживають, по суті, і депортацію, і геноцид. Але ми маємо робити висновки з історії. Тому що ніде в світі не було отакої автономії, просто територіальної. Завжди автономії дають національно-культурними. Якби це було Кримсько-Татарська автономна республіка Крим, в житті би там Росії не було. Тут просто дали територію. Ми намагалися задовольнити агресора. Ми віддали йому, от ти захотів замість Кримської області автономію Крим. На! Тільки нас не чіпай! Один раз відкусив, другий, третій, і він не зупиниться. Ми маємо це пам'ятати. Дуже класно, що в цьому законі немає слова, до речі, ні про автономію, ні про федералізацію. І це до того, здали інтереси чи ні. Слова тут про це немає. Важливе слово, а суть цього закону. Суті тут це ж цього немає. Дуже важливо. В регіонах і провінціях, наприклад, Германії, або той же самої Франції, повноважень намного більше, ніж навіть зараз буде у Донецька і Луганська після цього закону. Єдине, що в тих регіонах і землях Німеччини,
Німеччини, не стоять війська Франції або Бельгії, або Іспанії. Послезавтра исторический референдум в Шотландии. Да решается судьба Объединенного Королевства. Дебаты идут уже 2 года, если я не ошибаюсь. Да? Даже больше. Это реальный процесс, и никто не будет оспаривать решение шотландского народа. Нет, там нет британской армії, там точно але ж але шотландського народу нації, тобто мають право за тиждень, після чого проводиться незаконний референдум. Але в Донбасі розумієте, народ Донбаса, що таке народ Донбаса? Точно так, як казали народ Крима. Розумієте, це кримські татари, це українці, це росіяни, це гагаузи, вибачте, це караїми. Хто це? От прийшли якісь незрозумілі, народ Крима. Розумієте, українці. Точно так зараз розказують народ Донбасу. От Шотландія, це зрозуміло, хто це таке. Там є велика кількість шотландців, там є велика кількість інших людей, які мають право визначити долю подальшу цієї території країни. Але ніде немає таких історій, як, вибачте, зараз в окремих районах грамотна, Донбасу. Тому в законі цього і немає. А чому децентралізація? Немає? Тому що там немає автономії, там немає федералізації. Якщо почитаєш, там немає ніяких закріплення і легалізація статусу російських бойовиків на території окремих районів Донецької, Луганської області. Більше того, легалізація як статусу була прийнята нашим парламентом, що це є терористична організація. А якщо Моторолу оберуть депутатом місцевим, а він росіянин? Слава тобі, Господи, він не громадянин. Извините, Ірина Геращенко, Олександр Мирний, Ігор Жданов і Ігор Мазеба. Спасибо большое. Новости на Первом национальном. Выпишите за эмоциональность.